Павло Яблочков був одним з перших електротехніків, який винайшов і запатентував електричну лампочку 23 березня у 1876 році. У своєму патенті Яблочков описав, як його електрична лампочка складається зі спірально обернутого дроту, розташованого всередині скляної бульбашки, в яку було насичено вакуум, щоб уникнути взаємодії із середовищем. Цей дріт потребував великої потужності, щоб нагрітись, і тому електричний струм, що протікає через нього, мав бути високої напруги. Він діяв в якості електричного опору, який зменшував струм, що протікає через лампу, та зберігав дріт високою температурою. Цей винахід вважається важливим кроком у розвитку електротехніки та освітлення. Це було першим кроком до створення більш сучасних лампочок, які мають тривалий термін служби та низьку витрату енергії.